черный кот за углом. И кота ненавидел весь дом. Артиста є свій критик. Ти маєш головного критика? А це як? Критика? Ну, критик. Ні, ще я не маю критика. Ну, той, хто оцінки ставить тобі, той, хто тобі щось там розповідає, що гарно, що ні. Ну, це моя... Бабушка. Мой педагог, получается. Получается? Да. А мама є тут в залі твоя? А, да, кстати, вона делала мені всю постановку. О, так. А скажіть, будь ласка, як він сприймає вашу критику? Нормально реагує, але якщо я не права, наприклад, не та тональність або ще якось по звуку, то він завжди ставить мене на місце. Я бачу, ти такий взагалі не боїшся нічого. Тобі не страшно на сцені, так? Ні, не зовсім не страшно. А чому тобі не страшно? Ну, а зачем? Правильно. Бояться. Тут всі... Друзі. Так, да, всі друзі, виходить. Це був Ернест Дерябін, 10 років, місто Полтава.